Доброго ранку. На годиннику 8:30 в ефірі новини на ЮА Донбас. І з вами я, їх ведуча Юлія Синельченко. І щодо ситуації на фронті. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворог 16 разів порушував режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовослужбовець отримав поранення. На Донеччині триває вакцинація військовослужбовців від грипу. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Перед початком вакцинації бійців обстежує лікар. Вакцину вводять лише у разі відсутності протипоказань. Про це розповіла лікар-терапевт Софія Хомич. Формується імунітет від 2 до 4 тижнів ваксі-грип. Вакцина, в принципі, безпечна, тому що вірус інактивований, а тобто вбитий. Протягом 30 хвилин військовослужбовець повинен знаходитися біля нас, щоб ми бачили, чи немає алергічних реакцій. Мій тато – герой. Під такою назвою у Херсонському художньому музеї напередодні відкрили виставку про дітей, чиї батьки загинули на війні. Деталі дивіться у сюжеті. На цій виставці представлено 40 робіт. На світлинах – діти загиблих воїнів. Протягом 4 місяців з ними працював херсонський фотограф Олександр Корняков. Спеціальних локацій не шукали, говорить чоловік. Більша частина світлин зроблена у парку «Херсонська фортеця». Ці діти відрізняються від тих, кого не торкнулася війна, продовжує Олександр. Розповідали про своїх батьків, показували значки, які в них там знаходилися, у декого на телефон фотокартки показували. Да, вони інші, вони, здається, навіть більш ранені, ніж звичайні діти. Виставку ініціювали представники комунального підприємства «Оберіг». В об'єктив фотокамери потрапило багато дитячих облич. І якщо наймолодші радіють життю, то у старших про їх історію говорить погляд. Це зовсім інші емоції, говорить виконуючий обов'язки директора закладу Ігор Кравець. Цей проєкт у нас родився. Цей проєкт у нас народився у травні 2019 року. І тільки зараз ми його презентували. Як він народжувався? Спочатку була одна ідея, та коли ми побачили світлини наших дітей, то зрозуміли, що саме такі роботи мають бути представлені. Батько Олександра, Павло, загинув під Іловайськом 2014-го. Тоді хлопчик був ще малий, але батька пам'ятає. На виставку прийшов разом з мамою. Йому було 3,5 роки, але він пам'ятає, як ми їздили на море, да? Пам'ятаєш, як ми їздили? Для нас це дуже болісна тема. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. На Донеччині триває ремонт дороги Благодатне-Валер'янівка. Наразі вже виконали фрезерування та зробили вирівнюючий шар асфальтобетону. Роботи проводять на замовлення Департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької облдержадміністрації. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова області Павло Кириленко. Загальна вартість ремонту складає понад 53 мільйона гривень. Завершити роботи планують до кінця року. І до погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях упродовж всього дня небо буде вкрито хмарами. За прогнозами синоптиків, опадів не передбачається. Температура повітря в день складатиме від 10 до 14 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. До зустрічі!